Привітики, друзі! Канал Лісові Гостинці, і сьогодні готую салат синьої капусти. Маю ось таку невеличку капустину, взяла половинку і мілко її шинкую. Салатик такий готую і для домашнього столу, і для святкового. Він дуже подобається нашій сім'ї. Склала нашинковану капусту в миску, підсолюю її трішки і переминаю, щоб була м'якіша. Виминаю не сильно і не довго, ось так зовсім чуть-чуть. Тепер цибулька, у мене половина цибулинки порізана тоненькими напівкільцями, морква, я її потерла на терці для корейської моркви, зелений горошок, у мене домашній маринований, молоденький, і м'яско, беріть яке є. Далі зелена петрушечка свіжа і заправляю салат майонезом. Ще трішки підсолю. М'яско, до речі, беріть яке є. Головне, щоб було не жирне, чи свинину, чи яловичину, або ковбаску, тут можна і варену, і копчену. У мене був свиний язик в морозилці, то я його відварила у підсоленій водичці зі спеціями. Ось так ретельненько все перемішую тепер. І залишиться лише розкласти по тарілочках. Я буду подавати у порційних. Горошок також можна використати заморожений, якщо маєте. Можна, напевно, і кукурудзкою замінити. Ось такий дуже апетитний виходить салатик. Ще трішки зеленої прикраси і можна подавати. Дякую, любі, що зазирнули на нашу лісову галявинку. Всім міцного здоров'я і до зустрічі!